Не віддамо чоловіків до м'ясорубки. З таким гаслом ранком 4 серпня жінки села Вознесенка мітингували проти третьої хвилі мобілізації до Збройних сил України. Мітинг проходив прямо на проїжджій частині у центрі населеного пункту. На думку жінок, вознесенці не брали участь та не підтримували політичні події, які проходили в Україні цього року. Тому антитерористична операція на Сході їх ніяк не стосується. Жители нашего села не участвовали ни в Майданах, не были ни на Востоке, нигде ничего. Мы работяги, мы трудяги, мы трудимся, работаем. Сейчас закрывались предприятия, у людей страшатся зимы, потому что нет вывоза нашей сельхозпродукции, некуда девать ее. Теперь еще при этом забирают наших мужчин, мужей, сыновей, и женщины от безысходности вышли. Жінки наполягають, що конфлікт потрібно вирішувати не на полі бою, а у кабінетах виключно шляхом переговорів. Восток, Запад, ми ж жили 23 роки як-то. Зачем? Нам не нужна війна. Нам війна не нужна просто. Ми не хочемо, ми вийшли конкретно проти війни. Не буде війни, наші мужі будуть тут. Пусть ми жили бідно, ну хоча б не воювали. Мирним путем вирішити вопрос. Перестать розстрілювати сепаратистів, яких, як вони називають. Прекратить военные действия вообще, и я думаю, что те люди, которых называют сепаратистами, тоже не за войну. Они тоже против войны. Мирным путем, дипломатическим путем. Якщо мобілізацію буде продовжено, мешканки села обіцяють самостійно стати на захист власних чоловіків та синів. Ніхто не поїде воювати. Пусть приїде тільки забирати. У нас тут буде. Баба буде стояти впереді, ніж мужики. Пусть убивають нас. Задля забезпечення контролю безпеки руху на проїжджій частині до місця подій було вислано представників Мелітопольської державної автоінспекції. Як засвідчили правоохоронці, мітинг пройшов досить спокійно. Пройшов без ексцесів, все спокійно, якщо можна так назвати. Без происшествий. Все вроде бы успокоилось, люди разошлись. Поэтому еще постоим минут 10-15, если никого не будет, то продолжим дальнейшее несение службы. Заспокоїти невгамовних жінок спробував заступник голови районної державної адміністрації Олександр Баша, який виїхав на місце подій разом з представниками Мелітопольсько-Веселівського військомату. Жители Вознесенки задавали нам различные вопросы, в частности, касающиеся мобилизации. Регосадминистрация, представители военкомата четко и компетентно ответили на все вопросы. Кроме этого, жители Вознесенка сегодня собирают подписи под обращением к главе областной государственной администрации Баранову Валерию Алексеевичу. Они попросили нам передать это обращение. Мы, естественно, это обращение передадим в областную администрацию. Варто відзначити, що кількість людей, яких вже мобілізовано, та скільки ще потрібно людей для докомплектації Збройних сил України, представники Мелітопольсько-Веселівського військомату називати відмовились. Жінки села Вознесенка у разі продовження мобілізації чоловіків загрожують проводити подібні мітинги та перекривати рух автомобілів хоч кожного дня. Ще не встигло вщухнути обурення жінок Вознесенки, як наступного дня, 5 серпня, на такий же мітинг зібралося близько 60 жінок села Мордвинівка. Там представниці жіночої статі обіцяли відбивати чоловіків вилами. І ми проти війни і проти того, що приносили повістки в наше село. Ми своїх мужчин не віддадимо на війну. Никого, каждого будем отбивать. С вилами каждого будем отбивать. Не надо нам таскать сюда повестки. Мы своих сыновей я рожала не для того, чтобы они пошли и погибли там. И против кого? У вас именно пришли? Моего деда нет. У меня оба деда погибли, лежат в земле под Красноградом. Я что, теперь сыновей должна похоронить и мужика своего? Мешканки Мордвинівки також заявили, що наразі не підтримують події, що відбуваються в Україні. Ми голосували за Україну, яка не буде вступати ні в які воєнні блоки, яка не буде воєнним государством. А тепер нас депутати підвели. Якщо їм потрібна ця війна, пусть йдуть самі. Ми їх мільярди не будемо захищати, не будемо. Я нікого не відпущу на війну. Ми за мирне государство і хочемо, щоб цю політику і підтримували. Ми за мир, ні з ким воювати не будемо. Дитина у мене плаче, покажіть.
каждый день, говорит, мама, я попрошу, пожалуйста, чтобы они оставили папу дома. Я говорю, сынок, это не поможет, у меня маленький ребенок, зачем? Зачем? Я не понимаю, ради чего война это создана? Это антитеррористическая операция. Военно, пусть объявят военное положение. Я хочу донести, пусть объявят военное положение, тогда я буду знать. Да, это надо идти моему мужу. И за кого вообще? Да. До жінок вже традиційно виїхали перший заступник голови Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Баша та представники Мелітопольсько-Веселівського об'єднаного військового комісаріату. Та представниці слабкої статі не йшли на діалог, а продовжували гучно виказувати своє невдоволення щодо мобілізації. Зарплату не платили, я чим дітей кормила, а тепер не вісім. От вам, от! Заступник воєнного комісару Євген Микитенко та офіцер мобілізаційного відділення воєнкомату Володимир Даниленко пояснили, що повістка до воєнного комісаріату ще не означає, що громадянина заберуть до армії. Приходит военкомат. Для начала он проходит медицинскую комиссию, которая определяет, может он служить в армии или не может. Дальше к нему подходит, еще изучается социальное положение его. Если он единственный кормилец в семье, то он тоже получает отсрочку. Мы можем вызвать человека для сверки данных, для проверки, уточнить. У нас, например, в карточке написано, что он не женат. Прошло 5 лет, мы вызываем. Он женился, у него 5 детей родилось, мы должны об этом знать. Незважаючи на зусилля воєнних та районного керівництва, жінок не задовольнили їх пояснення. Громадянки хочуть донести свою точку зору до народних депутатів і президента України. Природного газу для забезпечення опалювального сезону в навчальних закладах не вистачить в повному обсязі. Про це повідомив голова Костянтинівської сільської ради Леонід Біленький під час спільної перевірки стану підготовки до нового навчального року разом з головою Мелітопольської районної державної адміністрації Олександром Мордиком. Незважаючи на це, голова сільради впевнений, що їм під силу впоратися з усіма труднощами і провести цей навчальний рік без зривів. Модули в школах они практически готовы, но в школах и имеются некоторые котлы, такие как универсал 5, универсал 6. Значит, в детском садике Веселка, когда мы делали ремонт и переходили на газовое отопление, мы приняли в то время решение, чтобы котлы на твердом топливе не выбрасывать, они, собственно говоря, задействованы в системе. Одним із варіантів виходу з ситуації керівництво району бачить у переході на шестиденний режим навчального тижня. За рахунок цього чиновники планують продовжити зимові канікули, щоб значно заощадити на опаленні навчальних закладів у найхолодніший період року. Я считаю, что это решение, оно неординарное, но оно правильное. И думаю, что и родители, и учащиеся, и педагогические коллективы должны поддержать. Сегодня жизнь заставляет это делать. В цілому, за словами Леоніда Біленького, Костянтинівка готова до наступаючого навчального року на 99%. Чималу роль в цьому зіграли небайдужі батьки та викладацькі колективи, які надали посильну допомогу у підготовці до зими. Я хотів би, прежде всего, остановиться на тому, чтобы поблагодарить педагогические коллективы, родительские коллективы школ, также детских садиков, родительские комитеты, весь педагогические коллективы. Хочется сказать самые добрые, теплые слова, значит, всем тем людям, которые принимали участие, помогали в ремонте школ, в ремонте детских садиков. Значит, можно сказать, что на 99% уже на сегодняшний день готовы наши школи, дитячі садики к новому учебному году. Зараз навчальні заклади населеного пункту чекає завершення незначних робіт та косметичних ремонтів, щоб вже 1 вересня вони відкрили свої двері для дітей. Днями на території району відбувся вже традиційний День поля, який вкотре організовується двома сільгоспідприємствами району. Уже стало традиционно, що на території Мелітопольського району на протязі останніх кількох років
проводится, значит, семинар вот такого рода, где две, значит, фирмы, скажем так, в лице Шигла Виктора Йосифовича, это Агрохимсервис, и Николая Филипповича Бандуры, это Энергия, значит, 2000, совместно выращивают вот на демонстрационных участках, значит, подсолнечник, для того, значит, чтобы еще раз показать вам, сельхозникам, значит, все возможности, скажем так, и сортов, гибридов, значит, подсолнечника, и тех технологий, которые применяются. Есть, безусловно, на что, значит, обратить внимание, и не просто обратить внимание, а в будущем использовать эти технологии в своих, значит, производствах. Один із організаторів заходу – директор товариства з обмеженою відповідальністю «Енергія-2000» Микола Бандура зазначив, що одним з завдань сільськогосподарського заходу є перш за все обмін досвідом. Під час семінару спеціалісти підприємства показали учасникам заходу демонстраційні поля із експериментальними гібридами соняшника. Микола Бандура наголосив, що вирощування нових сортів дозволяє більш ретельно вивчити їх пристосованість до природних умов нашого регіону. Ми наблюдаємо за вот этими гибридами, сортами с самого начала посева, то есть важно не только увидеть там уже в конце шляпку, а не безразлично, когда мы видим, как он растет, как он устойчив к болезням. Также мы открыли здесь еще много гибридов, которые устойчивы к обычным дешевым гербицидам, когда ты по листу работаешь. Там соотношение 1 к 10 буквально. И также решает проблему сорняка очень сильно. Это опять же плюс этого поля, которое мы увидели. Окрім цього, присутні змогли ознайомитися з сільськогосподарською технікою вітчизняного виробництва. Всі бажаючі отримали консультації від представників фірм, які спеціалізуються на продажу сільгосптехніки та добрив.